єсте Домінік, є обокурс ТВЕТ. Далі займаюся програмуванням і зробив те, у чому хотіли мене запутати, але я знайшов вихід. Я зробив зовсім по-другому методу. Я використав модуль не UA, а Bridge. І в мене все вийшло. Зараз я хочу вам продемонструвати. Так, це я зробив сам, підключив свою логіку. Знову в уроках він підказував так, щоб в чомусь був якийсь підвох. Зараз вам продемонструю. Так, шановні, дивимося сюди. Локальний хост підключений, я його включаю. Активую. Раз. О, заходжу на Laravel. Що далі? Далі ви бачите, у нас є логін. Заходимо на логін, заходимо, повертаємося. Це ми авторизуємося і реєструємося. Но нас не це хвилює. Раніше у мене працювала ця сторінка, а не працювала сторінка пост. Дивіться, заходжу, прописую пост. Пост. Так, натискаю. Раз. О, і пішла. Пішла моя сторінка, активував її. Тепер дивіться, створив це все меню. Раніше воно не відкривалось. Так, що тут є? Раз, от бачите, тут є додаткове меню. Тут є у нас, о, раз, можемо на повний екран, можемо ні. Тут у нас є всілякі значки. А тепер дивіться, зараз я хочу, хочу це сховаю, хочу навпаки, раз. Є у нас, наприклад, такі сторінки, от контакти, так, до кого ми можемо звернутися. О, і у нас є командири Заставницької міської ради. Костенюк Вадим, Петрюк, Цуркан, Дупешко, Гнатюк. Номера телефонів, сімейний стан, судимість, судимий, несудимий. Так, дивимося далі, про нас. Так, дивимося, про нас. Інформація про ЗСУ. Сухопутні війська Збройних сил України призначені для запобігання нейтралізації і ліквідації потенційної. Так, оце я так само зробив. Дивимося сюди, так, пост. Ага, на цей пост ми заходили. У нас також є от мейн. І коли зайшли сюди, отут є у нас калькулятор. Будь ласка, введіть конкретне число і запам'ятайте, що на нуль ділити не можна. Так, що тут далі? Ага, тут сніданок. Коротше, отака фішка. А тепер дивіться, от хочу зайти я в адмін. Раз, о, і мене викидає на сторінку. Над цим я попрацюю, але що я хочу сказати, чому воно от нас сюди не пускає? Нас, бачите, я нажав адмін пост. Тобто, це функція адміністратора. Дивіться, що я зараз зроблю. Так, зараз я заходжу на сторінку реєстрації. Так, потім я це все зроблю. Але хочу вам показати саму фішку. Тепер дивіться, логін ін. Так, тут я вже зареєструвався під ім'ям Вадим. Є шаблонізатор, одразу набираю свій логін. Так, не знаю, чи цей пароль той чи ні. Давайте краще я його введу новий. Набираю. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, а ну дивимося, чи правильний пароль набрав чи ні. І натискаю. Раз. Вас вітає новостворений сайт Заставницького ОТГ. Так, і тепер дивіться. Зараз ми заходимо, бачите, це у нас ми в дашборді. Дашборд у нас активований. Відповідно, у нас панель адміністратора так само вона активована. Зараз йдемо сюди і бачимо дашборд. Але нас цікавить, наприклад, пост. Так, іду сюди. Пост. І у тото пост, бачите, є адмін. І коли тоді я не міг відкрити, тому що викидало, показувало мені помилку. Тепер я можу спокійно зайти. І дивіться, зараз от мене був такий дашборд, а тепер зовсім другий. Натискаю. Адмін, раз. О, і бачите, тут зовсім друга панель. Так, ми тут редагуємо. От бачите, тут у нас написано число 12. Якщо зайду на останню сторінку, а у нас на останній сторінці там може бути, подивимося, скільки у нас постів. Раз. Ідемо. Раз, два, три, чотири. Так, чотири. І відповідно тото пост показує теж чотири. Так, але давайте ми от заходимо сюди. Знову цей дашборд. І тут у нас є логу out. Натискаємо на це посилання logout. Раз. І бачите, ми отут. Тобто у нас дашборд закрився. І у нас тут лог і регістр. Так, заходимо далі от туди. На пост. Коротше, беремо. Натискаємо флеш. Пост у нас по замовчуванню вибило. І натискаємо. Раз. О, пішли сюди. І тепер знову ми, коротше, повертаємося в цей адмін. Так, адмін. Я натискаю і нам видасть помилку. Але я потім все відкоригую і все зроблю. Так, повертаємося назад. Ну, і ось отака у нас малята фішка. Так, тут у нас поки що, хочу вам показати базу даних. Таблиця Users.
Ну, я зайшов під цим паролем. От Вадим, Вадим@собака.com, закишований пароль у нас. Коротше, все у нас тут використані middleware, як кажуть, все у нас тут по феншую. Так, малята, вчиться! За неповних півтора тижня я повністю володів таким класом, як Laravel. І почав його використовувати в своєму програмуванні. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам!